404-та, 77-го року випуску, випускалася Рижським заводом, прийомнику 42 роки, але не дивлячись на то, він прекрасно працює. До речі, він не відкривався, не ремонтувався, тут навіть є заводські пломби, не знаю, чи видно. Ну, вони тут є. От. Зараз я вам продемонструю, як він працює. Значить, прийомник може приймати, де працює в діапазонах довгих і середніх хвиль. От. Селга в переводі з литовської мови, значить, відкрите море. Да. Ну, може, в 70-х роках це дійсно було відкрите море, тому що в 70-х роках практично вся Європа працювала і на довгих, і на середніх хвилях. Зараз тут не так багато станцій, але вони є. Оце перша програма Польського радіо. Поляки, як і тоді, так і зараз працюють в довгих хвилях. Вони молодці, на відміну від наших, які зняли свої передатчики. Насаючи і вирішаючи одночасно. Попрошу до нас написати 71-151 кошт літнього семестру. Більше немає нічого. Тільки Польща. Ну, а тут ще якась станція далека. Це мадяри, це румини. Вот вона. Це довгі хвилі. Середні. Отут з краю колись працювало першого радіо України. Ну, видно, воно до нас, до Львова не добиває. Discursul în deschiderea conferinței anuale, cunoscute drept Davosul de vară, organizat anul acesta în orașul... ...manufacturiere, precum echipa... Poți să stanții... І це теж не наші, як то кажуть. І що, якась далека станція. І от тут з краю працює Росія. Звук дуже хороший. Ну, враховуючи помехи мережі, на дворі, я думаю, воно буде працювати значно краще, частіше. Наголошую прийомнику 42 роки. Ніякого ремонту прийомник не вскривався. Тобто все рідне.
Як бачите, de la Dalian. Citez, înțeles că globalizarea este topicul central al întâlnirii actuale. Як і сприйому. Ну, не зря дали колись йому знак якості. Тобто, хтось каже, що наша техніка така собі не очень, але я би не сказав. 42 роки машині і вона працює. Не хуже, що я кончу. Прекрасно, тяне в довгих хвилях. Вот такие вот приемничек. Как я казав, має знак якості, то есть колись все-таки вміли робити. Казали, японська техніка, японська, а от совєтська техніка теж непогана. Дякую за перегляд.